Так, рюкзак Low Pro. Моделька. Фотоспорт 220 AV. Помаранчевого кольору. Тобто це є фоторюкзак. Якщо дивитись спереду, є стяжки внизу. Можна причепити штатив невеликий, зафіксувати. Є дощовик на весь рюкзак. Є навіть стяжки додаткові, які можна використовувати так само для штатива або для люзеруму. Кріплення для ліхтарика. З одного боку є так само стяжки і кишеня об'ємна або для пляшки, або для швидкої заміни оптики на фотоапараті. З іншої сторони вже йде відсік для камер захищений. Спереду, раніше ззаду рюкзака, є стяжки на поперековий відділ з двома кишенями. Кишені невеликі, але телефон мобільний влізить, або міні-аптечка. Також є стяжки для регулювання і спереду так само регулюється. На плечових лямках є фіксатор, свисток і є резинки для кріплення світла або гідратора. Є зверху отвір, на якому пише H2O. Плечові лямки так само регулюються. Є регулятор. Зверху на клапані є кишеня невелике. Так само або дощовик, або для куртки мембранної легкої. Клапан кріпиться двома фіксаторами і зсередини він нічого не має. Є кишеня або для мокрого одягу, або для іншого одягу, який потрібно швиденько, або речі, які можна дістати швиденько. Доволі велика кишеня. І основна велика кишеня має вбудовані одну кишеню для цінних речей з карабінчиком. І одна загальна кишеня
відсік для фототехніки. Є одна велика кишеня для техніки з стяжкою. І одна кишеня, яка захищена з усіх сторін поролоном. Також в комплекті мали би бути перегородки поролонові, але в мене їх немає. І цю верхню можна ось так защепити, що напряму потрапляти для відсік, який зі всіх сторін захищений. Або це додатковий відсік для оптики, наприклад, можна регулювати. Фотоапарати влазять професійні, спокійно, коли оптика знята. І є зі сторони спини одна велика кишеня для гідратора. Також звідси є доступ до спинки. Де можна дістати алюмінієву центральну дугу, яка йде вздовж хребта, фіксатор для гідросистеми, гідратора. Ось такий GoPro рюкзак. Ця версія рюкзака є старішою. Зараз є новіші версії. Спинка жорстка, анатомічний вигін має. І швидше силіконові такі вставки. Рюкзак невеликий, але для використання фотографам підійде як найкраще, бо саме розроблений для них. Ось такий рюкзачок. Також особливістю рюкзака є те, що велике центральне відділення має вихід до відділення, якому фототехніка. До самого низу є доступ. Або в один, або в другий відділ можна дістатися. Кишеня на лікучці, вона невелика. Не кишеня, а навіть такий хід. І так само особливість, що якщо заглянути в кишеню для гідратора, то вона має два отвори справа і зліва. Для того, щоб якщо є гідратор
відкривається, розліється вода, то вона може спокійно вийти, а не псувати фототехніку. Ось один. І ось тут другий. Тобто така особливість технологічна, продумана рюкзак. Єдиний недолік рюкзака Low Pro, так як він використовувався біля моря, то металеві частини, ось тут дві кльопки і стяжка для фототехніки, почали ржавіти. Це він не був топлений у воді морській, а просто побував біля моря, де є бриз і повітря насичене солями. А тим більше, коли високі хвилі, то цього бризу ще більше. І ось такий недолік, що для компанії Low Pro, я не знаю, що вони врахували таку скаргу і замінили ці металеві частини на пластикові, щоб в подальшому такого не виникало. Ось замки нормально, тобто той алюміній, він покритий, а саме ось це сталь, ці кльопки, і ось такий прикрий досвід використання. Наразі хотів або наперед, якщо ви збираєтесь, то можна попшикати. Є аерозоль спеціальний, силіконовий, або зараз от попшикаю, маю саламандр і салтон, захист від дощу. Це пропитка для шкіряних або для мембран. Ось такий досвід. Можливо, комусь пригодиться або знадобиться. Враховуючи такий біля моря, то можна і, можливо, якщо потрапити в дощ, то так само можливо таке виникнути. Або коли підвищена вологість. Особливо це стосується гірського регіону і моря, коли ти близько біля моря. Ось такий Low Pro моделька рюкзака.